Усім, хто зараз першим діловим, моє вітання. Це проект «Акцент». Комунальні послуги в Україні знову дорожчають. Із 1 липня зросли тарифи на воду. Національні комісії з питань державного регулювання в сфері комунальних послуг пояснюють, що тепер плата за воду є економічно обґрунтованою. Тобто, із закладеною тариф рентабельністю до 5%. Щоправда, тарифи підвищилися не скрізь і не однаково. У нас в студії радник з питань інформаційної політики, голови правління публічного акціонерного товариства акціонерна компанія «Київводоканал» Вікторія Яковлєва. Тож про воду і гроші далі говоримо більше. Пані Вікторія, я вас вітаю. Вітаю. В цій програмі ми будемо здебільшого говорити про гроші і про вартість води, але перше питання буде все ж таки стосуватися її якості. Як відомо, нещодавно Україна підписала економічну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І я не знаю, чи пов'язано це із цим фактом, чи не пов'язано, але згодом генеральний директор акціонерної компанії «Київводоканал» пообіцяв, що через рік три кияни будуть пити воду європейського рівня. У такому разі у мене до вас два запитання. Що ми п'ємо зараз і наскільки європейський рівень буде відрізнятися від рівня українського? Ну, ви знаєте, якщо говорити про воду, яка є в Києві, я хочу наголосити, і між іншим хочу додати спочатку те, що це не мої слова, це слова головного санітарного лікаря Києва, про те, що в Києві найкраща вода, яка є в Україні. Більш того, вона за своєю якістю, я розумію, що це дуже дивно звучить, але це є фактом. Вона за своєю якістю навіть краща, ніж будь-яка вода в Європі. Якщо говорити, наприклад, про Німеччину, то там вода альпійська. А ми робимо воду. Я спеціально сьогодні прийшла, принесла, звідки ми беремо воду. Оце вода річкова. Ви бачите, що вона має осад. Вона має отакі кольори, які вона має. Тобто ось саме з цієї води, це ще не найгірший варіант, ми робимо питну воду. Оцю воду набирали ваші помічники, я навмисно попросила, щоб ми її не возили самі, щоб ви побачили, якої якості вона. Це бутильована вона? А, це, ні, це не бутильована вода, а, це вода з-під крану. Вода з-під крану, вода так, з-під я зрозуміла. Так. Бо у нас далі на каналі є два види води, бутильована і з-під крану. Так, ми з-під крану попросили воду з-під крану. А далі я попросила, щоб мені дали стічні води, які надходять на нашу Бортницьку станцію аерації. Чіпати це я не буду. Більш того, бачите, накрита тарілочкою, бо запах такий, що ми тут з вами не висидимо. Ну, я і дещо це відчуваю його. І так, це вода, сказати, що ви бачите, що наскільки вона навіть відрізняється від цієї води річкової, це та вода очищена, яку ми скидаємо в Дніпро. Тобто наша Бортницька станція, яка має так багато осуджень і так далі, вона чистіше, ніж та вода, яка є дніпровська. Якість води перевіряється на станції, коли вона тільки виробляється. І коли вона доходить до споживача, то, на жаль, вона трошки змінює свої якості. За рахунок чого? За рахунок того, що мережа, якою вона транспортується, вона зношена майже на 80%. І її останнім часом, за останні 10-15 років, взагалі ніхто не перекладає. Перекладки йде тільки аварійним ремонтом. Аварійні роботи проводяться тільки, коли вже є щось потекло, а взагалі-то профілактичних ремонтів майже немає. І якщо говорити про міську мережу, то ми її промиваємо. Весь час, ви бачите, у нас на сайті ми повідомляємо, що вода буде, що мережа буде митися, обережно мити воду. Потім вода потрапляє в ваш будинок. Оте, що стосується будинку, це мережа, яка відноситься зараз, ну, відносилася до 1 липня, якраз відносилася до опікувалися цією мережою наші житлові контори. Я не думаю, що ви колись бачили, щоб мережа, яка є в вашому будинку, милася. Тому, як тільки люди від'їжджають кудись у відпустки, тобто водорозбір дуже поганий, то вода, взагалі, включаєш кран і десь хвилину-дві йде і ржава, і яка завгодно. Це те, що вода застоюється в цих мережах і набирає в себе все те, весь той бруд, який є в мережі. Тобто за час транспортування вона вода псується, більш псується того, доволі суттєво. Вона псується настільки суттєво, що на деяких насосних станціях ми її ще раз підхлоровуємо. Для того, щоб все ж таки люди мали безпечну воду. Тому що вода має дві якості. Перше, це безпечна вона повинна бути в бактеріологічному стані. І те, що стосується хімічного складу. Якщо говорити про артезіанську воду, то вона не очищується хімічно, вона тільки там десь трошки знеражується і так далі. Тобто вона за своїми властивостями хімічними має багато хімічних елементів. Тобто це вода київська.
А те, що є річкова вода, ми її очищуємо до такого стану, як вона в нас є по Санпіну. В такому разі, що мав на увазі керівник водоканалу, коли казав про те, що через рік-три кияни будуть пити воду європейського рівня? Що зміниться? По-перше, я думаю, що все ж таки, ви знаєте, з 1 липня Київводоканал став ще і виробником послуги, тому що ми давали тільки воду, ми її доводили до зрізу будинку, в будинку вже опікували цією ЖЕКи, і далі цією мережею знов-таки майже хтось опікувався, не опікувався. Зараз, 1 липня, ми будемо виробниками послуги, тобто ми повинні вже обіймати і ту, це, між іншим, я вам скажу, 10 тисяч кілометрів. 10 тисяч кілометрів – це внутрішньобудинкова мережа, яку ми будемо промивати, дивитися, щоб вона відповідала тим потребам, які повинні бути в мережі. Ну і окрім того, ще є деякі інвестиційні проекти, які зараз дуже жваво будемо обговорювати з вами. Зараз вони будуть оприлюднені в нас на сайті, їх декілька цих програм. Декілька, ви знаєте, ми говорили про заводи гіпохлорідну натрію, для того, щоб все ж таки не обеззаражувати тим жидким хлором, який є зараз. Ну і так. І так інше. Тобто це інвестиційні програми, які ми зараз пропонуємо. Я думаю, це буде обговорення з громадськістю, що необхідно для цього. Тобто київська вода стане європейською насамперед через зміну системи очищування? Правильно розумію? Чи ще якісь фактори додадуться? Ну, по-перше, це транспортування. Те, що ми говорили. Тому що в жахливому стані мережа транспортування води. Тобто наша мережа. Це немає в Європі такої мережі. Там є певний термін. Вода може йти через цю трубу, наприклад, 10-15 років. Вона ціла, не ціла, це нікого там не цікавить, вона замінюється. У нас вона йде 50-60-70. Я вам більше скажу. Отут, там, де знаходиться ваша якраз студія, на Артема, є в нас труба, яка 1905 року. І вона працює. Чудовий раритет. Ну що ж, переходимо до теми грошей, більш такої прозаїчної, але не менш важливої. Тариф на воду, як я вже говорила, зросли не скрізь і не однаково. Виросли вони нерівномірно, і далі я наведу кілька цифр. Наприклад, в Івано-Франківську водопостачання подорожчало на 41%, в Чернівцях – на 14%, в Києві – більш ніж на 100%. І, як кажуть у Національній комісії з питань державного регулювання в сфері комунальних послуг, всі водні тарифи не можуть привестися до однакового рівня, тому що декілька факторів впливає. Оскільки у водоканалів різні проблеми, які потребують індивідуальних рішень, різна відстань до водних джерел і так далі. Київ стоїть на Дніпрі, тобто на відстані ми вже заощаджуємо. Чому в Києві більш ніж на 100%, а, наприклад, в Чернівцях лише на 14%? Давайте будемо говорити абсолютні цифри. Тому що в Києві вода зараз коштує, ну буде коштувати з 1 числа, 7,46. 7,46, знаєте, як кажуть кияни, мені кажуть, там, львов'яні, або там, з Луганську, або інші, в них вода коштує куб 16 гривень, 18 гривень. Тобто у нас спочатку ціна була інша. А була ціна 3 гривні 18 копійок, тобто зараз 7,46, а давайте порахуємо, 7,46 – це менше, ніж пачка сигарет. Ну, тим більше зараз, коли акцизи зросли. Розумієте, да? Тобто, якщо киянин бере, ну давайте за норму, я не буду говорити, тому що те, що беремо за лічильником, воно все одно менше. Людина є норма на людину, це 5 кубів, 5,5 кубів, давайте 5. Тобто 15 гривень людина повинна сплатити за воду в місяць. Зараз вона буде сплачувати 30 гривень, тобто це 2 пачки сигарет. Розумієте? Да? Тобто, коли є абсолютні цифри, тоді зрозуміло, що, між іншим, я скажу, що вода таки залишилася найдешевшою в Києві. А якщо порівняти ще рівень заробітної платні, яка середня є в Києві, і яка є, наприклад, в інших містах, то це не зрівняно. Я якраз хотіла сказати про те, що в Києві живуть не найбідніші, далеко не найбідніші люди в Україні, але все ж таки, як вважаєте, рівень платежів, він не зміниться після підвищення? Тобто, люди як платили, так і будуть платити. До речі, наскільки вони активно сплачують? Зараз, якщо ми будемо говорити про населення? Ну, дивіться, справа в тому, що до 1 числа в нас не було ніяких стосунків безпосередньо з нашими абонентами. Ми працювали через житлові контори, через ОСББ, такі так далі, управляючи різні контори. В нас були прямі стосунки тільки з приватним сектором. Хто не платить, наприклад, в приватному сектору? Це великі палаци,
які беруть великі обсяги води, а бабуся, яка живе на свою пенсію, може вона отримає субсидію, ніхто субсидії не відміняв, вона сплачує регулярно. В нас є в приватному секторі будинки, які по 15 тисяч винні, які не платять 3-4 роки, і вони діяли через ту владу, яка була, вони просто давили на неї. Зараз влада в Києві змінилася, і ви знаєте, в нас це нещодавно було відключення великого будинку. Пройшло декілька днів, прийшла людина, заплатила всі 15 тисяч, ми йому дуже вдячні. А взагалі по приватному сектору десь біля 4 мільйонів. Те, що стосується в нас абонентів наших безпосередніх, через ЖЕКи, люди сплачують 98% взагалі всіх комунальних платежів. І ті, хто можуть, і ті, хто не можуть, вони отримують, ті, хто не може, отримують субсидії. Я ще раз повторю, ніхто нічого не відміняв в плані субсидії. Але те, що стосується ЖЕКів або інших управляючих компаній, зараз на дану хвилину 729 мільйонів нам винні оці управляючі компанії. Як вони це пояснюють? Ну, ви знаєте, ми не можемо, може вас щось вийде, як у журналістів, ми не можемо добитися відповіді. Ще тільки через судові справи, суди в нас тягнуться дуже довго. Я думаю, що зараз оця робота налагодиться, бо 729 мільйонів – це забагато, розумієте, для одного водоканалу. Звичайно. Тому, якщо говорити про платежі, то люди сплачують. І я думаю, що люди розуміють і будуть сплачувати далі. Якщо говорити про відсоток вашої заробітної платні, це менше, ніж 0,1%. Чи очікуєте ви, що люди стануть після цього, хоча й незначного, але тим не менше подорожчання, більше заощаджувати? Тому що ось ця проблема доволі велика проблема, і не лише в Києві, загалом і в Україні, і в інших державах пострадянського простору. Чекаєте більшої свідомості у цьому плані? Ви знаєте, люди все одно використовують ту кількість води, яка потрібна. Як тільки стоїть лічильник, люди дивляться, скільки воно там рахується. Так, і тут же починається. Не стоїть? Ну, я думаю, що тих, хто не стоїть, вони їх поставлять. Тому що це людина повинна сплачувати, я вважаю, за ту воду, яку він спожив. А якщо у вас, наприклад, є на першому поверсі якісь там перукарні, або там ще якісь салони, в нас сауни бувають на першому поверсі, а ніхто не знає, чи є там лічильник чи ні. І тому ця різниця між тим лічильником, який є у водоканалу на зрізі будинку, і після того, як перерахувати суму всіх лічильників в вашому будинку, виходить ще якась різниця. Ніхто не розуміє, а де ця різниця дівається, і звідки вона береться. А сплачують її є саме ті люди, які не мають лічильників, тому що ЖЕКи просто розкидують їх на цих, так би мовити, вільних абонентів. І в мене був такий приклад, коли жінка дзвонила і казала, 103 куби. Її нарахували за місяць однієї жінки. Тобто це можна подумати, що на ванну приймає по 25 разів на день мінімум, ну, я не знаю, скільки людей треба було до себе привезти, прийняти цю ванну. Тобто це те, що ми не враховуємо, лічильники треба ставити. Будуть заощадження, я це теж розумію. Але якщо порахувати вартість води, порівняні з усіма іншими нашими комунальними платежами, то я вам скажу, що це настільки мали, це 7-8% від платіжки. Більше, я думаю, буде заощадувати все ж таки на гарячій воді, на, а може, ще якимось чином, але я не думаю, що дуже буде сильне зниження, бо і зараз вже в нас вдвічі воно впало, якщо порівняти з 91-м роком. Але це пов'язано не стільки з людьми, скільки пов'язано з тим, що, по-перше, в нас стоїть промисловість, а це були великі обсяги води, саме тому в Києві була дешева вода, дешевша, ніж де, бо це перекривалося. А ви знаєте, що давно вже в нас промисловість не працює, ну і потім в нас іде дуже така масована атака, знов-таки, психологічна, то що воду із-під крану пити не можна. Всі люди на водоканалі п'ють воду з-під крану. Так, я неодноразово про це чула, так. І якраз хотіла про це запитати. Тобто ви також п'єте з-під крану, і вас не лякає оце проблема з транспортуванням, про що ні, ми з вами говорили? Ні, вона не настільки, ну, я розумію, що є різні райони, але вона не настільки страшна, розумієте, що якщо хочеться просто пити, то може і бутильовано. Але все одно ви ж миєтеся, ви все одно миєте посуд, ви ж не миєте бутильовано, розумієте? Ну, ми через пори її отримуємо, все інше. Я не бачила людей, які хворіють від води. Ну, не бачила я. Може, мені когось покажуть, бо інколи такі нам закидають. Ну, людей не бачила. А потім знов-таки, хто вирішує це? Це не вирішуємо ми, це вирішує все ж таки санепідемстанція. У нас немає зауважень від санепідемстанції, жодного.
Ну, ось так, ми розпочинали з вами з якості і так сталося, закінчуємо також якістю. Я вдячна вам за участь у програмі. Час добіг кінця, і ми дійсно змушені підсумовувати. А підсумовувати буду таким чином, що спілкувалися ми із радником з інформаційної політики, голови правління публічного акціонерного товариства, акціонерна компанія «Київводоканал» Вікторією Яковлєвою. Залишайтеся на першому діловому і будете знати більше. Я ж наразі вам кажу до побачення.